Як то кажуть, від кохання до ненависті – лише один крок. 19 березня близько 20-ї години на лінію 102 надійшло повідомлення, що в одному з торгівельних центрів Одеси ледь не зарізали продавчиню. На місце виклику негайно виїхала слідчо-оперативна група. Як встановили правоохоронці, колишній чоловік вдарив її кілька разів ножем. У тяжкому стані жінку доставили до найближчої лікарні. Больная доставлена в больницу в тяжелом состоянии с множественными колото-резанными ранами шеи, верхней конечности, грудной клетки. Травмы серьезные, повреждены сосуды, магистральные шеи. Больной оказана помощь, выполнена обработка хирургической раны. Больная сейчас находится на лечении в отделении анестезиологии с платной интенсивной терапии. Состояние в текущий момент тяжелое, стабильное. Як розповідають правоохоронці, за кілька годин до події невідомі особи викрали автівку чоловіка. Чомусь вирішивши, що до цього причетна його колишня одесит, з метою помсти навідався до її місця роботи. Та під час конфлікту поранив її у шию, грудну клітину та живіт. Наразі 43-річний нападник знаходиться в Приморському відділі поліції. За даними фактами відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 115 «Замах на вбивство» та частиною 1 статті 289 «Незаконне заволодіння транспортним засобом» Кримінального кодексу України. Наталія Чеботар, Віталій Солодухін, Бесарабія ТВ.